Виставка, присвячена шведському гурту «Абба», відкрилася у Лондоні. На ній речі групи зі Стокгольмського музею і особистих архівів Бьорна Ульвеуса, одного з учасників квартету. Серед експонатів – костюми «Абби», фотографії, нотатки, музичні інструменти. Група «Абба» писала пісні і виступала у 70-80-х роках минулого століття. Це один з найпопулярніших гуртів за всю історію музики. В усьому світі продано 350 мільйонів записів їхніх пісень. Я думаю, відвідувачі виставки відчули епоху 70-х. Для нас це дуже важливо. Ця виставка не має новітнього технічного оснащення, але вона атмосферна і наближує нас до розуміння того, якою насправді була група «Абба». Чому Лондон? Тому що це колиска поп-музики. Лондон завжди був першим номером у цьому. Приїхати сюди було моєю великою мрією.